Щойно підпаяли кілька батарей і пішла червона зарядка. Коли синій, це означає, що вона вже готова. Михайло Василик – студент університету Короля Данила та майбутній інженер програмного забезпечення. Хлопець демонструє, як працює над створенням павербанків для українських бійців. З його слів, аби змайструвати один такий прилад, потрібно приблизно місяць. Це є електронна сигарета, звичайна. Ми з неї витягуємо ось такі акумулятори. І, по суті, це є основа для наших павербанків, тому що це є хоча сигарета одноразова, акумулятори вони не одноразові і їх можна повторно використовувати. Окрім Михайла Василика, до ініціативи долучилися ще 6-8 студентів вишу, які усі разом, пояснює хлопець, відвідують гурток робототехніки при закладі. Зі слів студента, вага такого павербанку приблизно 2,5 кілограми. Батарея, каже, захищена від вологи і може впродовж 2 тижнів в польових умовах заряджати до 6 мобільних телефонів бійців. Оця модель має біля 65-70 тисяч міліампер, тобто це приблизно в 7 разів більше, ніж класичні павербанки. Це якщо б там реальна така ємність, тому що, як правило, китайські павербанки, там не завжди така ємність. Ось це і всередині саме ось це є, по суті, серце нашого павербанку. Це є модуль. Навколо нього ударостійкий пінопласт, тобто якщо він навіть впаде з висоти 1-1,5 метра, то це йому нічого страшного не буде. Був оголошений збір електронних сигарет по університету, у всіх соцмережах, де тільки можна, і небайдужі люди приносять цілими пачками з офісів. Сергій Ващишак, керівник профільного студентського гуртка, каже, крім електронних сигарет, підходять усі гаджети, що містять акумулятори. Із цих технічних відходів студенти, винахідники, пояснює викладач, утримують більшість комплектуючих. Решту деталей мають інше призначення. Корпуси і пластмасові речі йдуть на переробку, на ті ж протези. Значить, металеві речі йдуть там на інші речі, на металобрухт. А акумулятори ми використовуємо для того, щоб створити потужні павербанки для армії. Це виходить приблизно в 30 разів дешевше. Тобто середня собівартість до цього може бути повністю з усіма платами, компонентами біля 800 гривень. Наразі, каже Сергій Ващишак, студенти завершують роботу над другим павербанком, який відправлять українським захисникам. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.